Біля приміщення драматичного театру – новий репертуар «На березень». Робота триває і в приміщенні будинку культури імені Івана Кулика. Тут відбувається репетиція вистави «Жіноча логіка». Екстрасенс Королева Марго. Так, долю я теж можу змінити. Скільки коштує? 100 баксів. Вінець без шлюбності – 200 і ще 100 для страховки. Ця вистава буде першою, яку актори покажуть глядачам після місяця карантину. Заслужена артистка України Тетяна Крижанівська говорить, за роботою скучила. У виставі гратиме екстрасенса Марго. Додає, така роль їй дісталась не випадково. У мене психотерапевт-нарколог є одна моя приятелька. І колись я з нею поїхала була на прийом, частний прийом, який вона робила вдома у пацієнта. Скажімо так, який зірвався, і я бачила, як вона з ним працює. Я тоді була так налякана, а потім уже, коли довелось грати цю роль, то я спробувала з цим алкоголіком, якого я лікую, тими методами. Наш лайнер йде на посадку, спокійно. Чоловік, який тимчасово загруз в житті, так називає свого персонажа актор Олег Телятник. Я граю Станіслава Стасік. Це дуже цікавий такий персонаж, який, знаєте, показує приклад, як не треба жити. Каже, теж скучив за глядачами, до вистави готувався, залишив бороду. Це трохи не побрився зранку, але вона до вистави якраз підходить, якраз, тому що він якраз десь в такому стані трохи запущеному. Та взяв реквізит. Це в мене в сумці знаходиться реквізит, який необхідний для того, щоб оправдати себе на сцені. Любов, небайдужість та людські стосунки – про це теж йтиметься у постановці, розповідає актриса Олена Ластівка. У неї роль жінки Надії. Ця героїня мене з перших днів захопила через те, що, знаєте, ми дуже часто навколо себе, живучи в якійсь певній ейфорії, знаєте, коли ми там щось вже заробили, щось ми там отримали в житті, хтось їздить на лимузинах, хтось живе в шикарних хоромах, але ми забуваємо про те, що навколо нас живуть люди, які потребують нашої уваги. «Жіноча логіка» відкриває весняний репертуар драматичного театру, говорить директор Петро Ластівка. Пояснює, виставу з такою назвою обрали для своїх глядачок. Якби жінки не водили нас в театр, то в театрі не сидів би жоден мужчина. В цьому жіноча логіка. Сьогодні вона зранку встає білявкою і фарбується в біле. В обід вона вже хоче бути рудою і перефарбовується на руду, і такий же настрій має. Директор каже, глядачів збиратимуть у будинку культури імені Івана Кулика та Центрі дитячої і юнацької творчості, допоки приміщення драматичного театру не здадуть в експлуатацію та офіційно не відкриють. Точну дату не називає. Все можливо в цьому житті. І ми можемо напружитись і якогось там числа довгожданне відкриття театру так і здійснити. Тетяна Рева, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.